Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Ми розпочинаємо свою роботу. В студії працює Вікторія Чернявська. У Миколаєві встановлять 6 нових світлофорних комплексів. В списку – аварійно-небезпечні перехрестя. Серед них – проспект Миру та Перша лінія, і Велика Морська, і вулиця Московська. На позачерговій сесії Миколаївської міської ради депутатський корпус підтримав проєкт рішення стосовно перерозподілу бюджетних коштів для установки світлофорних комплексів. За 34, проти 1, утримались 0, не голосував 1, всього 36, рішення прийнято. Дозволить нам нарешті розпочати будівництво світлофорного об'єкту на проспекті Мира та вулиці Перша лінія, де в нас дуже часто відбуваються ДТП з дуже страшними наслідками. Проспект Миру – магістральна вулиця, інтенсивні транспортні потоки. Перша лінія – другорядна вулиця, але з неї також дуже багато транспорту виїжджає на вулицю, на проспект Миру. І дуже великий час очікування. Водії нервують, починають здійснювати небезпечні маневри, і створюються аварійні ситуації. Аварійні ситуації створюються для пішоходів. 30 листопада минулого року на цьому пішохідному переході збили Владиславу Новікову та її 4-річну доньку. Попри те, що обидві постраждалі вже вийшли із коми, їх стан залишається важким. Через цю подію ініціювали встановлення світлофора саме на цьому місці. Депутати узгодили ще 5 адрес. Анатолія Олійника, Богоявленський, є. Велика Морська, Московська, Космонавтів, район 20-ї школи, 3-я Слобідська, Кузнечна, Веселинівська, Врожайна. Є потреба встановлення світлофора ще на одній аварійно-небезпечній ділянці. Щодо необхідності влаштування світлофору на перетині вулиці Велика Морська, Московська, поліція пояснює це тим, що дуже великі транспортні потоки, дуже напружене перехрестя знаходиться в даному місці. Як великий рух транспорту як по Московській, так і по Великій Морській, які майже одинакові по кількістю транспортних потоків. Влаштування світлофору змогло би зменшити кількість зіткнень. Наскільки швидко у законний спосіб почнуть зводити світлофорні комплекси, покажуть торги. Підуть тендерні процедури, не буде ніяких неправильних тендерних процедур. Одразу укладаємо договір. Я думаю, протягом 3 місяців впораємось. За тим, чи буде це так, спостерігатимуть Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора, 26 липня, мала відбутись 3-я хвиля відключень від електропостачання будинків, що знаходяться на балансі комунального підприємства «Гуртожиток». Борги жителів за спожиту електроенергію стали цьому причиною. Що ми будемо робити, якщо нам відрежуть світ? Дороги перекривають. Перекривають це саме. Ну, з кого вибити 30 мільйонів? Ми їх не повинні. Мешканці будинку на вулиці Погранична 244Б в очікуванні відключення кажуть, що попередження отримали, але з рішенням не згодні. Лично я відповідаю за себе. Особисто я відповідаю за себе і за свій тамбур. У нас люди платять за світло, і ми постійно страждаємо. Протягом місяця у нас якісь конфлікти стаються. То ми бігаємо, витрачаємо особистий час, особисті кошти. Бігаємо, доводимо, що ми нічого не винні за електроенергію. Не знаю, з чим це пов'язано, але ми такі ж люди. Ми так само сплачуємо податки, і нам дуже не подобається, що, вибачте, ми не винні. І чому і за чиєїсь вини, чи і за якогось боржника нам будуть відрізати світло. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець каже, у свідомих платників електроенергію не вимкнуть. Обрізають електроенергію у боржників, у кого борги дуже великі. Тобто я думаю, що цими заходами ми дійдемо до того, аби напряму жителі будуть платити обленерго за використану електроенергію. Боржники все-таки отямляться та почнуть погашати борг. Тільки таким чином ми зможемо вийти на рівень оплати хоча б за фактично використану електроенергію та сплачувати якісь борги минулих років. І обленерго йде на зустріч. Якщо є проплата хоча б 80-90% там на сьогодні, то вони підключать назад гуртожиток. Це в нас було і позавчора. Так відмикали гуртожиток, люди одразу бігли платити і протягом дня їх підключають. Так само було вчора, практично теж і сьогодні. Тобто, припустимо, із всіх тих гуртожитків, що сьогодні відключили, частина вже знов підключена.
Поки на пограничній 244Б так світло і не вимкнули, сьогодні мешканці будинку гуртом ходили сплачувати борги за електроенергію. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, у зв'язку із заборгованістю заморожені рахунки комунального підприємства «Гуртожиток». У зв'язку із цим вже 2 місяці постачальники послуг не отримували гроші за надані послуги. Відповідно, прийняли рішення про відключення абонентів, зокрема «Миколаївобленерго». Це були всі новини. На цю годину зустрінемось з вами рівно о 8:00. Не перемикайтесь.